Я не можу сказати тобі, хто я, але я знаю, що я є, і нічого з цим не можу зробити. Часом, наверстуючи загублену вічність непочислимих митей, відпружуюсь, як мудре незаймане дівча, викохане сонце, без жодної підозри на мудрість самопанування. Надуману, креслячу долю. Я не можу сказати тобі, хто я, але я знаю, що я є, і навіть підкинута вгору, чіпаюсь за землю, боячись тяжіння, захоплена рухами, голосами, повагом, подивляюсь своїм пошарпаним серцем цю земно вишукану красу, ніжно, без жодного жалю, запліскуючу радість.